гляньте, яка ціна на газ. Яка нормальна людина, хто може заплатити за той газ? Де взяти гроші? Навіть сім'я із нормальним доходом, де дружина працює, чоловік працює, заробляють якісь гроші, і то вони не можуть заплатити. Як можна 14 тисяч гривень за 1000 кубів газу заплатити? Скільки треба заробляти, щоб заплатити? Тому чи є відповіді від уряду, від влади, від парламенту на питання, як люди будуть платити за комуналку наступного опалювального сезону? Ми, на жаль, такої відповіді не чуємо. Ні програми дій немає, ні плану енергонезалежності немає, ні плану збільшення видобутку свого газу, ні плану реформування Нафтогазу. Немає. Ми бачимо в п'ятірки там найприбутковіших державних підприємств «Нафтогаз». Задекларували за півроку 28, по-моєму, мільярдів гривень прибутку. За чий рахунок прибуток? За рахунок кожного українця. Ви залізли в кишеню до цих людей, ви їх ограбили, ви забрали в них останнє, і ви декларуєте прибутки, показуєте, що ви успішна компанія. Газу менше видобувають. Модернізацію нічого не вкладають, в енергоефективність нічого не вкладають. У вас виключно прибуток за рахунок грабежа. Ви грабите людей і пишете прибуток. Це нечесний прибуток, тому що ви здираєте з людей останнє. І розказують, що, мовляв, цей прибуток іде на субсидії. Для чого людям субсидії, якщо буде чесна, справедлива ціна на комуналку і на газ? Їм не треба буде субсидії. Коли в людей буде чесна зарплата, яка дає можливість оплачувати комуналку, їм не треба буде субсидій. А сьогодні посадили всіх на голку субсидій при копійчаних зарплатах, копійчаних пенсіях.